Працівники соціального проєкту «ЗооХаб», який минулого місяця запрацював у Бродах, активно співпрацюють із іноземними волонтерами. Так, днями у Броди завітали гості із Німеччини. Більше про цю подію розповість Роман Єльчинінов. Соціальні проєкти дають нові можливості. Про це не з чужих слів знають працівники соціального підприємства «ЗооХаб», яке нещодавно втілили у Бродах. Так, уже більше місяця у Бродах функціонує «ЗооКафе». Таку новинку оцінили і європейські гості, поповнивши її асортимент. Закордонні волонтери розпочали активну співпрацю з бродівчанами. До нас приїжджав Френк Допфер, меценат, і разом зі своєю донькою ветеринаром Елені Допфер. Ми дуже вдячні за консультації. Ми зараз ведемо активну переписку, консультуємося, як лікувати тварин їхніми ліками, їхніми препаратами, і бачимо дуже-дуже позитивні результати. Що раніше ті хвороби, які були, виживаємось така 50 на 50, навіть ми їздили по дорогих клініках і рятували тих тварин, то зараз у нас було дві дуже важко хворі тварини, і дві тварини вижило. В один день у ЗооХабі побували дві німецькі організації – меценат Френк та ветеринар Мелані Допфер з організації «Ост-Європа-Ягілфе» оглянули травмованих після аварії тварин, привезли у ЗооХаб корм для місцевих котів та собак від організації «Хеппі Дог», а також забезпечили притулок ліками. Інші волонтери з Німецької служби захисту тварин та Червоного Хреста також особисто відвідали ЗооКафе у Бродах, поповнивши його асортимент кормом для тварин. А через тиждень, повертаючись уночі із розбомбленої Бородянки, волонтери залишили в ЗооХабі на ніч 18 котів і 13 собак. Німецькі гості доставили чотирилапих друзів, яким вдалося вижити під час бойових дій, до нових господарів у Європу. Роман Єльчанінов, Сергій Горбань, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».